Доброго ранку, 7.30. Служба новин Суспільного мовника «ЄО Поділля» розпочинає інформаційний тиждень та інформаційний день. Сьогодні понеділок, 17 лютого. В студії ведуча Світлана Поробок. Дорожньо-транспортна пригода сталася вночі в Хмельницькому. Тимчасово виконуючи обов'язки старшого інспектора прес-служби патрульної поліції в області Роксолана Вавренюк розповіла, водій був за знаками алкогольного сп'яніння, загиблих і травмованих немає. Всього за ніч патрульні виявили в обласному центрі двох нетверезих за кермом. На службу 102 надійшло 57 викликів. За словами інспекторки, хмельничани викликали поліцію через порушення тиші, сімейні конфлікти і розпиття алкоголю в громадських місцях. Порушень правил дорожнього руху в обласному центрі патрульні зафіксували 52 випадки. Це порушення правил проїзду перехрестя, невиконання вимог дорожніх знаків, неувімкнені показчики повороту під час зміни руху та телефонні розмови за кермом. Шестеро дітей, з них одна двійня, народилися за ніч в Хмельницькому перинатальному центрі, розповідає чергова акушерка приймального відділення Тетяна Семчишина. Це три хлопчики та три дівчинки. Найбільша вага немовляти – 3 кілограми 700 грамів, найменша – 2 кілограми 600 грамів. У Хмельницькому загинув 11-річний хлопчик. На нього впало бетонне перекриття покинутого гаража. Це сталося вчора в день, 16 лютого. Факт загибелі дитини на місці закинутих гаражів, що знаходяться на проспекті Миру, неподалік телевежі, підтвердила начальниця відділу комунікації Головного управління Нацполіції Хмельницької області Інна Глега. Місцевий житель Станіслав розповідає, підлітки, які живуть у багатоповерхівках на вулиці Артема Мазура, давно вже облюбували місце закинутих гаражів для своїх ігор та посиденьок. Після школи їсть, ну зараз темно, тому вони трошки це от. Ну в такі вихідні праздничні, то там і пили, і там що тільки вони там не робили. Вони ж тут бігали, це все, ой, це біда. Сергій, якого ми застали в одному із гаражів, що знаходиться неподалік місця пригоди, каже, майже весь день тут працював, але як усе сталося, не чув і не бачив. Щоб побачив, що міліція прийшла, тому чого вони розвернулись, поїхали. Та я такий, ну час буваю дим, то я такий час від часу виходжу на перекур на вулицю. То я бачив там діти бігають, я щось навіть внимання не звертаю. За словами Інни Глеги, наразі усі обставини загибелі хлопчика ще з'ясовуються. Подробиці трагедії, що сталося в Хмельницькому, дивіться в наших наступних випусках. Восьмирічна хмельничанка Софія Ящук-Яшурина стала переможницею регіонального конкурсу «Заклад дизайну», який відбувався цими вихідними в Хмельницькому палаці творчості дітей та юнацтва. Вона представлятиме Хмельницький у фіналі всеукраїнського конкурсу «Aquafan Kids», який відбудеться восени цього року в Києві під час проведення міжнародної виставки «Заклад дизайну». Як відбувався конкурс, розповість Катерина Шевчук в нашому випуску новин о 8-й годині. Сьогодні, 17 лютого, о 18-й годині в кінотеатрі імені Тараса Шевченка відбудеться прем'єрний перегляд документального фільму про етапи формування української мови «Соловей співає, доки голос має». Захід відбудеться з нагоди відзначення Міжнародного дня рідної мови, каже заступник начальника управління організаційної інформаційної роботи та контролю Хмельницької міської ради Ігор Мельничук. За його словами, перегляд фільму ініціювала Молодіжна громадська рада при управлінні молоді та спорту. Документальний фільм «Соловей співає, доки голос має» є новаторським та монументальним дослідженням проблеми мовного питання в Україні. Автори фільму вперше в історії української документальної журналістики аналізують українське мовне питання через призму досвідів інших країн, зокрема Білорусі та Ізраїлю. Історія цих держав доводить думку про те, що мова була і особливо гостро сьогодні є одним із головних факторів національної безпеки та цілісності багатьох країн. 20 лютого відбудеться хода вшанування героїв Небесної Сотні. Після цього хмельничанам представлять виставу «Монологи війни. Жінки». Про це розповів начальник управління культури і туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков. Традиційно відбудеться хода від ангела скорботи до пам'ятника героїв Небесної Сотні з портретами наших героїв, які загинули на російсько-українській війні, на Майдані в свій час. Ну і відповідно буде показана уже вдруге вистава «Монологи війни», цього разу «Монологи війни. Жінки». Тобто ми почуємо монологи, історії жінок, які мають втрати. Це матір загиблого героя, це сестра, це дружина, ну і волонтери, жінки, які наші хмельничани, які з початку війни завжди допомагали українському війську.
Прем'єра вистави «Монологи війни жінки» відбудеться 20 лютого у Хмельницькому академічному театрі імені Михайла Старицького. Театралізоване дійство є продовженням «Монологів війни», які в минулому році представили хмельничанам вперше, додає Артем Ромасюков. Вхід вільний. За мить в ефірі Суспільного мовника «Я Поділля» твій ранок. Ми з вами зустрічаємося о 8 годині.